Будемо ми говорити про те, що відділ Української волонтерської служби, який займається підтримкою волонтерів на прифронтових і тимчасово окупованих територіях, називається «Близькі». Про нього ми і будемо говорити. І зараз дізнаємося у супервайзерки відділу підтримки волонтерів на тимчасово окупованих територіях і заступниці керівниці Української волонтерської служби Наталі Калантайнко. Пані Наталі, вітаю вас. Вітаю. Наживо в ефірі. Та, рада бачити, рада знайомства. А навзаєм. Отже, всі роки війни з 14-го року ми дуже звикли, і це для нас норма, стала опікуватися військовими, опікуватися силовиками, допомагати їм, сім'ями також. Але ми забуваємо часто про тих, хто цю допомогу надає, так, про волонтерів, які жертовно роблять свою роботу. В якийсь момент ми зрозуміли, що допомога треба і їм. Це і вигорання, це і, в принципі, небезпечні роботи, умови роботи. Тому коли цей момент настав саме для вас, цей момент розуміння? Та насправді в мене є історія, яку я часто завжди всім розповідаю, про те, що напередодні 24 лютого, 23 лютого ввечері ми сіли управлінською командою Української волонтерської служби для того, щоб не працювати. Ну, тобто в нас вже були протоколи по тому, як ми будемо працювати, коли буде повномасштабне вторгнення, але щоб ще раз по ним пройтись, бо тоді вже було таке напруження в суспільстві, і ми вже всі отримали різні попередження про це все. Тому ми пройшлись там до 10-ї вечора якраз це все обговорити. І в мене особисто було завдання пошукати різні безпекові протоколи для волонтерів та як волонтери працюють в різних там військових конфліктах. Ну, але не вдалося то встигнути насправді, тому що о 5 ранку я сама з Конотопу, і в 5 ранку на Конотоп вже був якби наступ. Тому все вдавалося робити на практиці, і в принципі, як ми потім зрозуміли, всі ці протоколи міжнародної безпеки і взагалі там поведінки для волонтерів, вони зовсім не працюють в умовах російсько-української війни, на жаль. Тому все те, що ми розуміли, та тобто, оскільки на початку ми всі просто об'єдналися і не думали ніхто ні про безпеку, ні про те, там як координуватися. Просто ми всі все робили разом. Та тобто ця волонтерська спільнота стала такою потужною. То з часом, коли просто робота 24/7 затягнулася вже на там півроку і більше, та тобто і до зараз, то з'явилося і вигорання, з'явилося дуже багато психологічних проблем, з'явилися вже думки про безпеку, та тобто і про те, як взагалі з цим працювати, змінюється ситуація, потрібно адаптуватись, і відповідно до цього ми якби і працюємо. І потім ранок 24-го, частина волонтерів, я так розумію, залишились на окупованих територіях, або які стали окупованими вже там за декілька днів. А як ви з ними співпрацювали, як ви їх координували, чи був взагалі з ними зв'язок? Та я вже казала, я була в Конотопі в тимчасовій окупації. У нас частина команди залишилася в тимчасово окупованих містах, частина волонтерської спільноти залишилася в тимчасово окупованих містах. Ну і була така ситуація, що частина волонтерів сказала, ми залишаємось. Тобто вони свідомо прийняли рішення, що ми залишаємось, ми маємо допомагати тут, зараз, чи можемо. З часом вони виїхали, тобто більша частина наших волонтерів виїхали, але ми мали і маємо досі випадки, де ми не знаємо, тобто де волонтери наші зараз, де їх забрали на підвали, де їх забирали на допити. Тобто є випадки, де ми досі, на жаль, не знаємо, що трапилося і де є зараз наші волонтери. Але так само частину вдалося виїхати, та, тобто там в перші два місяці окупації пізніше, тобто хтось виїжджав якби частково, відповідно до ситуації з безпекою, там і стеженнями за ними і так далі. Угу. Тобто навіть зараз є члени вашої команди, і ви не знаєте про їхню долю? Це не так. У нас є волонтери, от яких ми знаємо, що їх забрали на допити, їх забрали на підвали, але ми, на жаль, не знаємо, тобто де вони є зараз. В нас є волонтери, яким вдалося якби вийти якимось щасливим чином, напевно. От, і ми маємо ці історії теж, але маємо якби ще історії, про які там ми не знаємо. Чому а ви можете свою історію розповісти? Ви також були в окупації. Як ви вийшли звідти? Ви виїхали? Вам вдалося? Я не виїжджала. Ви я до кінця та, я, ну, тобто, в Конотопі окупація в Сумській області, вона була десь місяць, здається, півтора, наскільки я пам'ятаю, зараз вже. От, я залишалася в окупації, я не виїжджала. Ну, тобто, в нас, я завжди кажу, що в Конотопі така була тиха окупація, тому що в нас в місті були бої там якраз близько мого дому десь в перші дні, але потім просто
росіяни оточили місто, там, і, в принципі, там гуманітарна допомога, ліки, нічого не завозилось, не вивозилось, тому в цьому плані було складно. Ну, звичайно, там, з точки зору безпеки все одно ну, не вдавалося якби дуже багато робити офлайн, тому там моя частина роботи в команді, зокрема, була через онлайн, я консультувала людей, я координувала наших волонтерів, запускала якісь краудфандингові кампанії, щоб збирати кошти на допомогу тим, хто цього потребує саме в організації. Тому моя частина була онлайн, це теж було складно, тому що тоді ще було світломаскування, комендантська година, не було часто світла, інтернету, але вдавалося потрошку. То все конотопські відьми вам допомогли. Якщо говорити про ініціативи, які у вас є для волонтерів, я впевнена, що серед наших слухачів є волонтери, ті, які допомагають армії чи після повномасштабки, чи, можливо, і раніше. Як ви саме допомагаєте? Та в рамках нашої місії та однієї з таких головних цілей це бути опорою та підтримкою для волонтерів. Тобто, ми є та організація, яка надає дуже багато різних можливостей такої комплексної підтримки для тих, хто кожного дня 24/7 допомагає іншим. Та і, наприклад, ми там зараз в рамках близьких це пріоритет прифронтові тимчасово окуповані, де ми надаємо і психологічну підтримку, та тобто це ретрити, відновлення, куди ми возимо волонтерів в Карпати або в Київську область на декілька днів, де вони можуть собі просто вимкнути голову і зрозуміти, що не одні вони такі попаяні, як то кажуть, і відпочити разом. Плюс маємо психологічну індивідуальну підтримку спільно з партнерами, яку теж надаємо за потреби волонтерам. Ми надаємо освітню різну підтримку, та, тобто це навчання з проектного менеджменту, з фандрейзингу, з комунікацій, тому що більша частина волонтерів та з прифронтових територій особливо, вони до 24 лютого не знали, що таке волонтерство. Тобто наша спільнота з прифронтових територій – це люди, які до цього мали чебуречні в Харкові, це люди, які займалися різними активностями, але вони не були дотичні до громадського сектору. Але, відповідно, зараз, там, 24 лютого, розпочали цю діяльність, робили її в величезних масштабах і хочуть продовжувати, тому потребують оцих освітніх саме посилень навичок. Тому надаємо ще з освітньої точки зору підтримку, надаємо юридичну підтримку. В нас є партнери, громадська організація Юрштабс, дуже сильні волонтери, юристи, спільнота, яка допомагає, яка консультує всіх наших волонтерів з юридичних питань. І ці відповіді можна отримати онлайн в чат-боті. Та от і безпосередньо можна отримати цю підтримку, та тобто отримати документи, шаблони, запитати, як можна зареєструвати організацію тощо. Плюс також надаємо фінансову підтримку, та тобто стипендійну підтримку для того, щоб волонтери могли отримати цей досвід безпосередньо практичний там напрацювання своїх проєктів і реалізувати ці проекти в громадах. І навчаємо, зокрема, також безпеки волонтерів, та тому що знову ж таки це все напрацьовується на практиці, але навчаємо мінної, психологічної, цифрової безпеки, безпеки в окупації тощо. Нагадаю, що говоримо із супервайзеркою відділу підтримки волонтерів на тимчасово окупованих територіях і заступницею керівниці Української волонтерської служби Наталією Калантаєнко. І ви можете подзвонити до нас у студію, поставити своє питання 0800 30 40 33. І мені підказують, що є у нас слухач на зв'язку. Вітаю вас в ефірі. Назвіться, будь ласка. Шановну пані Наталю, вітаю, Кирилля Олександр. Це волонтери, що працювали в окупації, це самоубійці, це от як гріб, лох поїхав, якого треба було обміняти останнім, поїхав до Лукашенка, Лукашенко дав його Путіну, а Путін вже обміняв гриба лоха. Дякую. Дякую вам за запитання. Насправді питання це просто вирвав, пане Олександре, вирвав мене з вуст моє питання, тому що я дійсно хотіла запитати про жертовність волонтерів, так? Хто ці альтруїстичні люди, і коли ми говоримо, що от волонтер, він іде за покликом душі. Розкажіть про частину своєї команди, хто ці люди? Та це насправді люди дуже різноманітні, але це люди об'єднані спільними цінностями. Та і ця перша цінність, напевно, ця любов до України і готовність віддавати себе, віддавати своє життя, віддавати всю свою енергію, ресурси для того, щоб допомагати українцям вистояти, допомагати українцям перемогти, та і взагалі розвивати нашу державу. Та тобто, загалом ця спільнота не тільки яка допомагає, якби
подолати виклики, але загалом допомагає розбудовувати демократичне суспільство. Це зазвичай люди, які розділяють оці демократичні цінності, розділяють цінності любові до України, цінності особистої відповідальності, та про те, що ми не чекаємо, коли до нас зійде манна небесна і нам надішлють якусь допомогу, а ми кожного дня встаємо і робимо щось, щоб змінити в нашій громаді, в нашому місті, в нашій країні загалом створити якісь зміни. Та? Тобто це ось це такі ключові риси, які, в принципі, нас всіх об'єднують. А якщо, ну, самогубці, правильно сказала, просто самогубці, як мінімум моральні. Але волонтерство все одно тягне за собою наслідки і психологічні, і фізичні. Ви говорите, що ви проводите різні ретрити, і групи самопідтримки, можливо, якісь. З якими проблемами приходять волонтери, особливо от зараз, на другому році війни? А це якесь виснаження? Тобто, які саме фактори цього тригеру? І розкажіть про це. Та найбільше, от як ви сказали, це все-таки виснаження і вигорання. Та це, знову ж таки, воно йде вже дуже довготривалий час, тому що це не просто, коли там у нас був маленький такий спринт, і ми вигоріли, та, і могли потім відновитися і побігти далі. Це довготривала діяльність, яка йде там з дня в день, і вона нікуди не завершується. І тому тут більше ми часто говоримо про стійкість, та, про те, що нам треба навчитися в цьому якось вигоранні, в цій втомі жити і знаходити час для себе. Тому, зокрема, в рамках психологічної безпеки, коли ми навчаємо в рамках ретритів, в рамках психологічних груп, ми вчимо і намагаємось доносити цю думку до волонтерів і до активістів громадського сектору про те, що все-таки навіть годинку в день знаходити час на себе, знаходити час на те, що ти любиш, і так далі, воно допомагає трошки відновлюватись, і важливо знаходити ось ці точки опори, на яких стояти для того, щоб продовжувати працювати далі. Тому що якщо зараз ми будемо бігти і вигоримо вже до того рівня, коли ми навіть не зможемо, тобто фізично встати з ліжка, то це не буде так корисно, ніж ми будемо там кожного дня потрошку, але йти до своєї мети. Але вигорання, от саме від чого я маю на увазі? Наприклад, що люди там мало скидають грошей, ну, дуже довго ці збори проходять, чи там не можуть закупити те, що хочуть, чи от саме що на практиці? Зазвичай це, ну, воно відрізняється. Зазвичай з тим, з чим ми багато стикаємось, перша це травма співчуття. Ви можете взяти водички. Я також нагадаю нашим слухачам, що ви можете так само, як наш попередній слухач, якщо у вас є питання до пані Наталі, будь ласка, 067-67-404-76. Ви можете просто написати це питання нам у Viber, і я його зачитаю, пані Наталі. Або ж самі власним голосом поставити 0800-30-40-33. Та і зокрема це травма співчуття, та тобто, тому що волонтери стикаються з дуже багато емпатією, та, тобто ми зазвичай люди, які дуже багато переймаємось про те, що відчувають інші. І коли ми чуємо постійно історії людей, яким ми допомагаємо, бенефіціарам, особливо це волонтери, які там безпосередньо возять гуманітарну допомогу на деокуповані території, роздають її тощо, вони чують ці історії, та, і це дуже складно, та, тобто якось відділити від себе, особливо якщо там ти не вмієш в психологічну безпеку і не знаєш, як це робити. Тому це перша історія. Дуже багато волонтерів пройшли через свій травматичний досвід, та, тобто пережили окупацію, переживають смерті своїх близьких, мають дуже багато друзів військових, які гинуть. Дуже багато волонтерів, знову ж таки, роблять багато, але відчувають почуття вини за те, що вони не на фронті, а хлопці там. Тобто у кожного є різні ці травми, ну і так само є дуже багато часто зневіри, та, тобто в те, що там збір іде повільно і так далі. Але знову ж таки, коли ми мережуємо волонтерів, коли ми вивозимо їх на ретрити, то що вони бачать, що вони не одні в цьому всьому, вони бачать, що поруч з ними є ми, як Українська волонтерська служба, які готові їх підтримати в усіх починаннях, інша спільнота волонтерів, до яких вони можуть звернутися, і в нас в наших чатах, та, тобто люди, які там поспілкувалися на ретриті, пожили разом, вони потім і вже і картоплю захисникам шукають, і дрони купують, і там зв'язуються, мережуються, тому це от для них якраз таке дуже класне посилення. Якщо говорити про тих волонтерів, які працюють на тимчасово окупованих територіях,
Зрозуміло, що ми не можемо говорити там про їхню діяльність, але ми хоч можемо отримати хоч якісь долі інформації, що відбувається там. Якщо говорити, хай візьмемо Схід, та давно окуповані території і ті, які окуповані вже після 22-го року, що вони розповідають, яка гуманітарна ситуація там, чи є у них змога хоч контактувати з тими людьми, які потребують допомоги, яка це може бути допомога, ну і, звісно, щоб не викрити себе. Та насамперед, якщо ми говоримо про схід, та тобто ми насправді не працюємо з територіями, які давно окуповані, та тобто 14-го року, тому що там ситуація набагато складніша із українською ідентичністю і загалом, тому це питання, яке ми вже теж піднімаємо в рамках нашої діяльності. Але якщо казати там про схід, умовно кажучи, який був окупований з 2022 року, то ситуація складна, евакуація неможлива, та тобто евакуація можлива там тільки через російську сторону, але вона дуже небезпечна, тому що це просто там сотні блокпостів, перевірок і так далі. Та? Тобто, це перше. Гуманітарна ситуація теж дуже складна, тому що немає достатньо медикаментів, та? Тобто, які могли б завозити, немає достатньо спеціалістів, які могли б лікувати. Та? Тобто, умовно, всі медики, які були якісними, професійними, вони ну, або там травмовані, та? Або загинули, або вони там виїхали. Та, і безпосередньо, звичайно, немає лікарів, які будуть це лікувати. Та, і в лікарнях там страшна ситуація, дуже багато є різних, там, умовно кажучи, епідемій, та, тобто хвороб, які ширяться містами, зокрема через те, що і немає правильних технічних умов, та, тобто санітарних, загалом в місті і загалом там в лікарнях. Тому це перша історія. Наші волонтери, наприклад, вони там самі навчаються надавати через якісь онлайн курси, та, тобто читають книги, вчаться надавати якусь домедичну допомогу, допомагати людям, розбираються в ліках мінімальних, які є, для того, щоб ну, як мінімум надавати хоча б якусь таку допомогу, там, якщо і тиск у бабусь скаче і так далі. Тому це, якщо казати про таку медичну ситуацію. З гуманітарною допомогою, знову ж таки, на сході це теж дуже складно, тому що, в принципі, всі товари вже давно російські, там всюди ходить рубль, і, в принципі, тут питання більше з безпеки, та, тому що є певні протоколи, і треба робити це дуже таємно і обережно, для того, щоб насправді там тебе не викрили, не здали, що ти приносиш допомогу, що ти купуєш щось, де ти береш на це гроші, тощо, тощо. Тому це якась така історія з тим, яка там ситуація. А про південь, якщо не південь? В півдні ситуація, ну, тобто, знову ж таки, окупація, вона дуже відрізняється в різних містах. Угу. Якщо казати про південь, то там, в принципі, там з гуманітарною допомогою ситуація така сама, та, тобто, але трошки менше є, умовно кажучи, контроль, та, тобто він все одно є, тиск дуже великий, але на сході він більший, якщо так, якщо ми будемо порівнювати. Але на півдні також там після Каховки є велика проблема з водою, та, тобто, наприклад, ціле літо не було ні технічної води на лівому березі Херсонщини, ні питної води, тому була велика проблема з цим. От. Ну і, зокрема, на півдні, знову ж таки, теж дуже багато переслідувань волонтерів. Дуже багато питань з евакуацією, та, тобто евакуація тільки через Крим або теж через Схід. І це теж ну, великі кошти, тому що за це все беруть з цивільних людей гроші росіяни, відповідно. І, ну, тобто, і ще й купа перевірок, і це завжди такий на удачу, так би мовити. Тобто я розумію, що все-таки протокол безпеки, теж, який ви не написали 23 лютого, ви таки його виписали вже. Так, він у нас є, він напрацьовується, ну він напрацювався на практиці. Насправді, тому що ну, ніхто не розумів, як діяти, і ніхто не знає досі, як правильно діяти, і немає безпеки 100% в окупації ніколи. Ми напрацювали там на практиці від наших волонтерів, ми з ними обговорювали і фокус-групах, і тих, хто виїхали, та що треба робити, що не треба робити, умовно кажучи, там як треба почистити телефон, що треба зробити, коли там, як треба підготуватися взагалі перед тим, як роздавати гуманітарну допомогу, тощо, як спілкуватися, як комунікувати. От, знову ж таки, ну, тобто, росіяни, вони створюють нові умови, нові виклики, маємо адаптуватися до нових ситуацій, тому ці протоколи МС дуже змінні, і вони постійно адаптуються, але вони є, і вони напрацьовуються, як то кажуть, методом спроби помилок і практикою нашими руками.
Як можна до вас долучитися, якщо хтось із слухачів захоче стати частиною команди? Буквально два слова. Так, ви можете, у нас є такий ресурс, який називається Національна волонтерська платформа, де можна шукати волонтерські можливості, зокрема, обирати область, сферу волонтерства, до якої хочете долучитися, також підписуватися на наші соціальні мережі в Інстаграмі та Фейсбуці, Українська волонтерська служба, і в Телеграмі так само, якщо ви ним користуєтесь, де можна знайти наші підбірки, освітні матеріали, можливості, отримати підтримку, якщо ви волонтерите на прифронтових територіях і не тільки, пройти навчання. Тому слідкуйте за нашими анонсами. Дякую вам дуже, дякую за цю розмову. Наталя Калантаєнко була у нас в студії, супервайзерка відділу підтримки волонтерів на тимчасово окупованих територіях і заступниця керівниці Української волонтерської служби. Говорили ми про виклики волонтерства зараз, про волонтерів на тимчасово окупованих територіях.